В ефірі компанії «Круг новини» з оглядом на цікавіших подій на цю годину журналіст інформаційної служби та я, Катерина Філіпова. Вітаю! Сьогодні у випуску ви побачите. Як після бомбардування одесити, які проживають на вулиці Тимирязівській, скаржаться на поганий стан проїжджої частини дороги. Як врятувати Одеську кіностудію? Гільда кінематографістів Одеси шукає вихід із ситуації. В Одеській Мускомедії відбудеться світове шоу «Beatles Tribute Show». Одесити, які проживають на вулиці Тимирязівській, скаржаться на поганий стан проїжджої частини дороги, на ремонт якої своїх сил і фінансів вже не вистачає. Міська влада проблеми не помічає. Тут ні проїхати на машині, ні пройти пішки практично неможливо. Ділянка від вулиці Пісарєва до першого тепличного провулка перетворилася в одну гігантську калюжу. Поскаржилися в єдиний центр поводження громадян 1535 мешканці. Вони кажуть, що взимку, коли сніг і особливо в дощове міжсезоння, подолати цю ділянку без кульків на ногах практично неможливо. Скільки я пам'ятаю. Я тут живу уже больше 20 лет, эта дорога. Там сделали, а тут нет. Стараюсь не ходить, вот сейчас пошла и пожалела. Лучше бы обошла его, если честно. Місцеві жителі відзначають, що не раз намагалися вирішити проблему за свій рахунок. Засипали ями, але це було тимчасовим рішенням. Люки продовжують провалюватися і тонути в калюжах, а ями не зменшуються. Аби відремонтувати дорогу, потрібна особлива спецтехніка. Своїми силами люди її полагодити вже не в змозі. Врятувати Одеську кіностудію закликає гільдія кінематографістів Одеси. Один із найстаріших у світі центрів виробництва художніх фільмів зберіг тільки назву. Якщо не знайти вихід з кризи, про зйомки свого кіно доведеться забути. Рік тому Одеська кіностудія відзначила столітній ювілей. На жаль, говорити про неї можна тільки в минулому часі. Одеського кіно немає. Колись в цих павільйонах одночасно знімали по 20 картин на рік. Зараз студія є пам'ятником нашому кінематографу. Але і він може зникнути. Громадська організація «Гільдія кінематографістів Одеси» зібрала документи про діяльність його керівництва. Після розпаду Союзу начальник відділу реалізації кіностудії Ольга Неверко здійснила бізнес-операцію. Киностудия как сама по себе являлась владельцем фильмофонда. Этот фильмофонд был выведен из Одесской киностудии. Таким образом, киностудия лишилась финансирования своего законного, которым она могла быть. Это госпожа Неверко к этому причастна. И тот от 1 миллиона долларов в год, который она могла получать на прокате своих фильмов, этого киностудии лишили. 15 років тому державну кіностудію зробили акціонерним товариством під головуванням тієї ж Ольги Неверко. Вместе с Александром Ткаченко, народным депутатом сейчас, который представляет партию «Слуга народа», было проведено акционирование. По нашей информации, по тем документам, которые мы по копиям тех документов, которые мы предоставляем сегодня, там были подделаны подписи, чтобы ее акционировать незаконно. В результате акционирования контрольный пакет 51% акций залишился у державы. Повні приватизація киностудии перешкоджав и принятий Верховную Раду в 2010 році мораторий на ее продаж. Але з ініціативи Ткаченко новий депутатський корпус його скасував. Через суд приватні акціонери отримали ще 12% акцій. Є сумніви і в законності приватизації гуртожитку в студії. Гільдія кінематографістів звернулася в поліцію. Проводиться розслідування. Ряд документів вилучили у Ольги Неверко. Ми розполагаємо інформацію о тому, що существує определенний план застройки Одеської кіностудії, по якій якоби будуть строїтися здания, которые необходимы для кинопроизводства. Но это здание кинотеатр, бизнес-центр и гостиница. Как вы понимаете, эти же объекты очень легко перепрофилировать совершенно в другое русло. Кинематографисты – люди творчі, и свое ставление до подій висловили специально підготовлені експозиції фотоколажів. На них показано все, що скоєно на кіностудії в останні 15 років. Шкода, що ці роботи не можуть бути доказом для слідства. Але, судячи з підготовлених документальних матеріалів, інформації і так достатньо. Важливо, щоб справа дійшла до суду. Тоді у Одеській кіностудії буде шанс на життя. Олександр Виноградов, Альберт Наумов, телекомпанія «Круг». 1 березня відзначається Всесвітній день імунітету. Напередодні в прес-центрі Odesit.ua одеські лікарі розповіли про те, як зміцнити імунітет навесні.
Щорічно, починаючи з 2002 року, за ініціативою Всесвітньої організації охорони здоров'я, 1 березня відзначається Всесвітній день імунітету. Мета цього дня полягає в залученні широкої суспільної уваги до проблем, пов'язаних із поширенням різних імунних захворювань, а також зі збереженням та зміцненням імунітету в цілому. Хочеться виділити таку защиту, яку на сьогоднішній день можна дуже важливо назвати. И обратить внимание, что продолжительность жизни на сегодняшний день повысилась благодаря именно двум вещам. Это чистой питьевой воде и вакцинации. То есть, конечно, достижения медицины, лекарственные препараты, которые изобрели, они тоже имеют значение, повышают продолжительность жизни. Но первоначально именно такой вот большой аспект увеличения продолжительности жизни имели именно эти два момента. Говорячи про профілактику та зміцнення імунітету, потрібно знати, що ж його знижує. Головним фактором зниження імунітету є шкідливі звички, нераціональне харчування, малорухливий спосіб життя і безконтрольний прийом антибіотиків. Вопрос імунітету – це головний баланс. Потому что когда иммунитет снижен, люди восприимчивы к вирусным инфекциям, бактериальным. У них могут возникнуть разные патологии кожи и другие патологии внутренних органов. Но также опасна стимуляция иммунитета, потому что когда он слишком активный, может развиться аллергические реакции, бронхиальная астма, аутоиммунные заболевания. То есть когда организм начинает сам уничтожать свои собственные клетки. На брифінгу було визначено головні правила, що стосуються здоров'я. Варто пам'ятати, що харчування повинно будуватися правильно, поетапно з самого дитинства. Пасивне куріння існує і піддає риску вашої дитини та оточуючих вас ще більше, ніж вас. Рухомий спосіб життя – крок до здоров'я. Як мінімум 2 години потрібно проводити щодня на свіжому повітрі. Починати лікування з антибіотиків веде до ослаблення імунітету. Важливо коректно ставитися до всіх лікарських препаратів, які ми приймаємо, навіть якщо вони призначені для підвищення імунітету. Вперше в Одесі в рамках світового триб'ют-шоу виступить гурт «Ліверпуль Legends», яка виконує легендарні хіти «The Beatles». Ця четвірка Ліверпуля покорила весь світ у 70-х, а люблять та пам'ятають її до сих пір. І не дарма в світі створюються кавербенди, які виконують легендарні хіти Бітлз. Групу створила рідна сестра англійського рок-музиканта, гітариста Бітлів Джорджа Харрісона Луїза. І Ліверпул Ледженс продовжують підкоряти серця мільйонів. Ми провезли програму, в якій зібрані всі кращі хіти, що представляють всю еволюцію четвірки від моменту створення колективу і перших альбомів до останнього альбому. Ви почуєте весь розвиток періоду творчості Beatles. Ми вперше в Одесі, а в турі ми відвідуємо також Київ, Дніпро, Харків і Львів. Музиканти в захваті від України і від Одеси, зокрема, говорять, що вирішили сюди приїхати тому, що дізналися, що тут є багато фанатів Beatles. Ми вирішили поширити магію Beatles в Україні, коли дізналися, що тут є люди, які люблять і пам'ятають Beatles. Взагалі, ми в захваті від перших вражень від України і вашого міста. Тут все гарне. І архітектура, і люди. Ми, звичайно, хвилювалися через інформацію, яка подається. Але поки не попадеш в нове місце, не зрозумієш, що очікувати. Але ми дуже задоволені, як нас приймають. Сюрпризом для музикантів стало запрошення одесита в єдиний в Україні музей Бітлов. Протягом 20 років Тимур і його батько збирали близько 1000 експонатів – значки, годинники, плакати, диски – все те, що має відношення до Бітлз взагалі. Мой отец, который вот это все начинал, он зашел в магазин в Сингапуре и увидел примерочное зеркало. Потом он обратил внимание, что на зеркале отображается силуэт Джона Леннона. И он предложил хозяину его купить. Хозяин предложил деньги, они договорились. И когда он это зеркало вез, оно несколько раз падало с полки, потому что папа ехал из находки поездом. И вот это вот зеркало, вот на мой взгляд, вот оно такое ценное. Потому что их вообще в мире их практически и нету. Может быть, одно или два. Оно японское. Одесити зможуть побачити світове триб'ют-шоу і почути легендарні хіти Бітлз у виконанні «Ліверпуль Ледженс» в Мускомедії в останній день зими – 29 лютого.
Мальовничий світанок і тисячі перелітних птахів. Неймовірно красива природа тузловських лиманів зачаровує своєю красою. Неймовірної краси світанок показав на своїй сторінці в соціальній мережі Facebook відомий еколог Іван Русів. Краснозобі казарки і білолобі гуси повідомляють початок нового дня в Національному природному парку «Тузловські лимани», написав еколог в своєму повідомленні. Як розповів сам Русів, зараз при Чорноморі вже активно почалася міграція. Летять гусі, казарки, граки. На цьому тижні на кордоні Національного парку вчені помітили зграю червонокрижних рожевих пеликанів. Птахи сіли біля острова Пеликанів, який заповідник разом з волонтерами побудував минулому році. Наш випуск новин добіг кінця. Далі інформація синоптиків про погоду. А я нагадую, що новини телекомпанії «Круг» завжди доступні онлайн за адресою krug.com.ua. Якщо ви стали свідками резонансних подій, інформуйте наших журналістів. Про все важливе і цікаве повідомляйте до редакції за номером телефону 34 20 76. Гарних вам вихідних, до зустрічі в ефірі. За прогнозом гідрометцентру Чорного та Азовського морів, 29 лютого в Одесі змінна хмарність, без опадів. Вітер північний 5-8 метрів на секунду. Температура вночі 2-4 тепла, вдень 7-9 градусів тепла.